Олексій – один з новобранців нацгвардійців, які суботнього ранку склали присягу на вірність українському народові. Хлопець родом з Харкова. Служити буде 1,5 роки. Каже, для нього це черговий етап в житті. Проте до всіх труднощів строкової армійської служби готовий. Армію проходили всі чоловіки в моїй родині, але і військовослужбовців не було. Ось, як для мене, військова присяга – це дуже такий от переломний момент у житті кожного чоловіка, який складає присягу на вірність українському народові, тому що це і свято, і в той час це дуже така от клятва, ти даєш не тільки собі, своїй родині, але взагалі українському народові. Звичайно, було, якщо ми говоримо за КМБ, тобто курс молодого бійця, так, це був дуже складний момент. Тому серед новобранців частини 5 жінок. Олена підписала контракт на службу в лавах Нацгвардії строком на 3 роки. В її родині не було кадрових військових, тож вирішила спробувати в якісно новому для себе амплуа. Допомагати людям, спасати, рятувати всіх. Хлопці наші страждають, треба їм допомагати, першу допомогу. Я перша. Ну, як завжди, хлопці, батько, чоловік, усі прийшли військову підготовку, служили в свій час. Я так зараз вирішила. До новобранців із привітальним словом звернувся начальник частини номер 3011. Він зазначив, що присяга на вірність народові – це не просто військовий ритуал. Це один з надважливих в житті кожного чоловіка етапів у житті. Вірність присязі, суворе дотримання чинного законодавства було і залишається головним орієнтиром службово-бойової діяльності Національної гвардії України. Панове солдати, ви робите відповідальний крок у своєму житті. Ви даєте клятву на вірність своїй батьківщині, на вірність українському народові. Бойові традиції, які закладені воїнами старших поколінь нашої частини, є міцним фундаментом для розбудови Національної гвардії України. Із привітальним словом до новобранців частини звернувся і священик Православної церкви України. З трибуни він привітав хлопців та дівчат із початком якісно нового етапу в їх житті. З давніх давен, друзі мої, найголовніший обов'язок чоловіка був один – це захист своєї родини і захист своєї території. Тому і зараз, служачи ці рік чи півтора в армії, це школа, яка допоможе вам впродовж усього свого життя виконувати цей найголовніший обов'язок в своєму житті. Як і минулого разу, наприкінці липня, через карантинні обмеження на територію частини рідних та близьких новобранців не допустили. І тепер вже нацгвардійцями вони мали змогу поспілкуватись пізніше. Після складання присяги молоде поповнення опановуватиме всі тонкощі нового для себе армійського життя. Олександр Фефілатів, Микола Нечіпуренко, Перший міський.